Елка. Да, это она такая неукрашенная. А потом мы ее посмотрим, что у нас получится. Там будет резко видео в ТикТок. Да, да, да. То благодарность у нас, то благодарная у нас этот вот. Ой, а там еще должен быть такой дракончик. Это ж год. Давайте подцепим на сам этот. Это ж год дракона у нас идет. Ага, давайте да, мы его где-то тут отвертим. Чтобы он такой на лицо был, да? А Влада все по своему. Анечка, на. Дякуємо велике за наші емоції, за дитячі емоції. Дуже приємно, що організували таке свято. Так, дитячі очі, да, вони дуже щасливі, наряжали ялинку. Дякуємо вам велике за таке, ну, свято. Так. І знову здоров'я вам, вашим діточкам, що нам таке свято подарували, що наші дітки такі радісні тут, дуже щасливі були, коли наражали йолочку, дуже усміхалися. У нас дуже велике щастя було, що наші дітки посмішку на очах, на обличчі мали. Дуже приємно. Дякую велике. Так, да, дякую велике.